Владислав Ванат поставив ультиматум для Жирони. Суркіс відмовився відпускати Михавка та Пономаренка з клубу. «Динамо Київ» підписує героя чемпіонату світу з футболу. Шановні глядачі, а перед початком підпишіться на канал та поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Дякуємо за те, що з нами. Владислав Ванат поставив ультиматум для Жирони. Український нападник Владислав Ванат визначився зі своїм майбутнім у Жироні та хоче залишити каталонський клуб після ймовірного трансферу Віктора Циганкова до Аякса. За інформацією іспанського журналіста Крістіана Вакеро, Ванат попросив керівництво Жирони відпустити його. Українець розглядає варіанти продовження кар'єри в іншій команді, адже не горить особливими бажанням грати в іспанській Сегунді і хоче продовжити кар'єру у більш статусному клубі. Легенда «Динамо Київ» Артем Мілевський жорстко відповів нападнику киян Матвію Пономаренко, який заявив, що нинішнє «Динамо» не звертає увагу на вболівальників та їх критику. Ось що на це відповів Міля. «Ми для людей граємо. Вам і не снилося», – написав Мілевський, прикріпивши відео зі своїм дублем за «Динамо» у ворота Спартака у Москві у 2008 році. Як то кажуть, закопав не словом, а ділом. Владіславу Бленуце знайшли новий клуб. За словами журналіста Михайла Співаковського, румун продовжить кар'єру у чемпіонаті Польщі. «Динамо» вирішило віддати гравця у дружню для себе команду польську Лехію із Гданська, якою керує Владислав Лупашко. Команді із Польщі були запропоновані два варіанти для оренди. Окрім Владіслава Бленуце, ще була можливість орендувати Владислава Супрягу, але у Польщі вирішили обрати саме румуна замість українця. Відзначимо, що Супряга не входить у плани наставника Ігоря Костюка і працює з командою Ю-21, проте дивує своїм ставленням до справи. Повідомляється, що гравець показує молодшим виконавцям приклад професіоналізму і повністю віддається на тренуваннях і у матчах. Незважаючи на відмову продовжити контракт з клубом, який завершується через рік, у киян немає питань до роботи Супряги. Яремчук підписав нову угоду. Майбутнє нападника збірної України Романа Яремчука залишається невизначеним. На фоні невизначеності Яремчук вирішив змінити агентську компанію. Новим агентом 30-річного нападника вказана компанія «Простар», яку очолює Вадим Шаблій. Раніше інтереси українського форварда представляла агенція Vision Food. Яремчук досі є футболістом Олімпіакоса, однак його майбутнє у грецькому клубі виглядає незрозумілим. Очікується, що під час літнього трансферного вікна нападник може змінити команду. У «Динамо» є пропозиції щодо провідного гравця, але Суркіс не може знайти йому заміну. За інформацією журналіста та коментатора Віктора Вацка, у «Динамо» є і були пропозиції щодо основного центрального захисника Тараса Михавка. Проте клуб бачить проблему в тому, що у разі продажу кияни не мають адекватної заміни. Це ж стосується форварда Матвія Пономаренка. За думкою керівництва та тренерського штабу киян, у обоймі «Динамо» не має футболістів, здатних повноцінно замінити цих футболістів, а трансферних напрацювань на ці позиції у киян немає. Відомо, у якій команді продовжить кар'єру Забарний. Український захисник Ілля Забарний не покине ПСЖ у поточному сезоні, попри чутки про можливий трансфер, повідомляє La Source Parisian. Забарний залишиться в ПСЖ цього сезону. Деякі джерела то тут, то там говорять про його відхід, але не майте жодних сумнівів, він точно залишається в Парижі, зазначає джерело. Відзначимо, що старт цього сезону Забарний поки проводить на лаві запасних. Він не грав ні в Суперкубку Європи, ні у першому турі французької Ліги 1. Карпати ведуть перемовини про трансфер бразильського гравця. Карпати з України ведуть перемовини щодо трансферу бразильського вінгера Луїса Фернандо де Нарді, повідомляє портал Тімі С. За даними джерела, львів'яни та кіпрський АПОЕЛ запропонували орендувати бразильського футболіста з опцією викупу.
Водночас видання стверджує, що пропозиція Карпат найбільше сподобалася Луїсу Фернандо та його представникам. Водночас Корінтіанс не зацікавлені у його відході, тому домовитися про трансфер буде не так легко. Відзначимо, що у 2026 році Луїс Фернандо, який діє на позиції правого вінгера, провів за другий склад бразильців 33 матчі, забив 18 голів і віддав 9 результативних передач. «Динамо» підтвердило продаж нападника. Київське «Динамо» досягло домовленості з Карабобо про перехід венесуельського форварда Еріка Раміреса, повідомив офіційний сайт клубу. Раніше Карабобо вже оголосило про трансфер. До цього футболіст виступав за венесуельський клуб на правах оренди. Рамірес належав «Динамо» з липня 2021 року, коли перейшов з ДАК майже за 2 мільйони євро. Загалом він провів 20 матчів за український клуб, забив 4 голи та віддав 1 асист. До побачення, легендо! Валенсія та Шахтар цікавляться українським голкіпером. Валенсія та Шахтар проявляли інтерес до підписання голкіпера Вереса Валентина Гороха, повідомило «Тато таке». За інформацією джерела, у другій половині серпня валенсійці контактували з українським клубом щодо умов переходу 25-річного гравця. Водночас ним цікавився Шахтар. Ймовірність того, що українець покине стан рівнян, зменшується кожного дня. Адже Валенсія вчора оголосила про підписання воротаря Іпсвіча Кейн Вану Велена на правах оренди, а донеччани не робили конкретних пропозицій щодо Гороха. Також повідомлялося, що на кіпера претендує і київське «Динамо». Челсі відхилив пропозицію Брентфорда щодо оренди Мудрика. Про це пише видання «Тато таке». Бджоли були одним з найнаполегливіших претендентів на 25-річного українця. Вони прагнули орендувати Михайла та прописати в контракті пункт про першочергове право викупу. Челсі вирішило не ризикувати та відповіло на пропозицію відмовою, щоб зберегти контроль над своїм вартісним активом. Нагадаємо, що після скасування дискваліфікації наприкінці липня Михайло провів 3 гри у складі Челсі. Він зіграв 39 хвилин у товариських поєдинках проти Ювентуса, Мілана та Дарул Такзім. Але при цьому в новому сезоні Алонсо не розраховує на нашого козака. Аякс отримає лише частину прав на Циганкова. Аякс не отримає повні трансферні права на вінгера Жирони Віктора Циганкова. За даними Майка Вервея з видання «Де Телеграф», нідерландський клуб придбає лише частину прав на українця. Я не знаю, який це відсоток, але вони купують не 100% трансферних прав, лише частину. Аякс спробує отримати 60 або 70%, сказав Вервей. Раніше повідомлялося, що нідерландський клуб домовився з Жироною про трансфер Циганкова за суму трохи менш як 5 мільйонів євро. Іспанський клуб також отримає відсоток від його наступного продажу. «Динамо» вирішило підписати героя чемпіонату світу з футболу. Еквадорський вінгер бразильського клубу «Фламенго» Гонсало Плата знову опинився у центрі уваги європейських клубів. За інформацією джерела, 25-річним футболістом «Фламенго» цікавляться київське «Динамо» та грецький «Олімпіакос», які прагнуть здійснити перехід до завершення поточного трансферного вікна. У минулому сезоні футболіст провів за «Фламенго» 32 матчі, забив 2 голи та зробив 4 результативні передачі. На чемпіонаті світу 2026 він своїм голом приніс перемогу збірній Еквадору над Німеччиною 2-1. Гравець діє на позиції правого вінгера, має робочу ліву ногу. В Києві його бачать як пряму заміну для ветерана клубу Андрія Ярмоленко. Проблемою для трансферу в «Динамо» може стати дорога вартість футболіста. На трансфермаркеті еквадорець коштує 9 мільйонів євро. Чи захоче «Динамо» платити такі гроші за футболіста, невідомо, адже раніше Суркіс заявляв, що поки в Україні триває війна, він не має морального права запрошувати дорогих легіонерів до нашої країни.
Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.